снігових заметів автівки рятують надзвичайники. Як вберегтися в новорічну ніч від переїдання та що віщують астрологи? Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Понад 70 автівок застрягло в снігових заметах на трасах Кіровоградщини минулої доби. Зі снігового полону їх витягали майже 200 рятувальників, буксували в снігу переважно вантажівки з десяток легковиків. Також витягли з заметів тролейбус і маршрутку у Кропивницькому. А в Олександрії рятувальники допомогли розчистити від снігу 26 кілометрів дороги. Вони бережуть наш спокій та безпеку на вулицях Кропивницького. Батальйону Нацгвардії виповнюється 30 років. Річницю гвардійці святкують 3 січня. Напередодні Нового року ми навідали батальйон. Служать за контрактом тут і юнаки, і дівчата. Як готуються до служби, дізнавалася Марія Тарасенко. Ось так зі службовою вівчаркою гвардійці щодня виходять на патрулювання. Двоє чоловіків і жінка. Ірина пропрацювала 14 років у лікарні, має 2 дітей. Але 3 роки тому вирішила змінити професію і вступити до лав Нацгвардії. Дітки ростуть, мені хотілося щось зробити для їхнього майбутнього, для спокою в державі, в нашому місті, для нашого населення, для нас всіх. Тому... Підійшовши до цього питання, обдумано, я вирішила підписати контракт в лавах наших Національних гвардій України, ставши на посаду стрільця-санітара. Аби стати професіоналами, гвардійці щодня тренуються в частині. Моє основне, щоб вони безпечно виходили на службу і з неї завжди поверталися. Щоб основному я дбаю за те, щоб вони все робили, ну, дотримували заходів безпеки, спілкування з громадянами, законності, щоб вони дотримувалися. В їхні обов'язки входить припиняти адміністративні порушення та кримінальні правопорушення, які можуть бути здійснені. А перед виходом на патрулювання проходять інструктаж, тож досконало знають, як поводитися з порушниками. З документами ми як обходимося? Акуратно, якщо йде сніг, дощ, що ми робимо? Саме вкриває або намагаємося знайти місце, де на документи нічого не буде. Тобто зберігаємо, намагаємося зберегти. За день гвардійці долають пішки щонайменше 6 кілометрів. Патрулюють місто і в спеку, і в дощ. Нам видають форму, в якій дуже зручно, дуже тепло, скажімо так. Ми не стоїмо на місці, ми постійно рухаємося. Тому, яка б не була погода, чи дощ, чи холод, чи спека, така в нас робота. Але попри нелегку роботу, нацгвардійці службу не залишають. Навіть Ірина вже підписала 2 контракт. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Останні закупи до новорічного столу роблять кропивничани. Святковий ярмарок сьогодні працював на площі Героїв Майдану. Втім, святкові застілля є стресовими для організму, нагадують гастроентерологи. Тож, як врятувати себе від переїдання, корисні поради збирала Анна Гончаренко. Новорічний ярмарок у Кропивницькому сьогодні розгорнули на головній площі. На прилавках крамарів – копчена риба та м'ясо, солодощі та наливки. Кропивничани активно закуповуються. 12 страв готую. Салати готую, побільше м'ясного. Хоч зараз піст, ну, олів'є, як кажуть, за саме таке популярне. Такі салати з морковки там побільше, гарбуза можна побільше, кусочок ветчини любої. Так, щоб смач там був. Арбузик, арбузик. Олів'є будемо, шубу і... Що ви, кока-колу будуть і конфети якісь, і все. І фрукти. Фрукти, от. Як що, шашлик будемо готувати, салати, шуба. Як Новий рік зустрінеш, так цілий рік і проведеш. Так що, гарні напої, гарні продукти, все свіже, все якісне, тоді все буде добре. Більшість містян уже визначились зі святковим меню, але фахівці нагадують, такі застілля – стрес для організму, тож радять попіклуватися про свій шлунок 1 січня. Ферментні препарати, які містять ліпазу от тваринного походження, не рослинного походження, а більше тваринного походження, ну, звичайно, будуть допомагати перетравленню їжі. Бажано, щоб їжа хоча б не була така сильно жирна, бо це підшумкові дуже важко буде все це переробити. Ризики розвитку панкреатиту. Тому починати новий рік краще з легких страв, каже дієтолог, наприклад, з овочевих та ягідних смузі. І якщо готувати зранку бажання не буде, ними можна поласувати у кав'ярні.
Є ягідне смузі, є овочне. В общем, це все зроблено на основі ягод, кокосового молока, абсолютно полезне, украшається много декора, такого як семечки, семена чиа. Такий смузі-боул стане чудовим початком дня, особливо після новорічної ночі. Анна Гончаренко, Ірина Вернигора, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Смачна кропивничина. Кулінарну збірку стародавніх рецептів презентував проєкт «Баба Єлька» у Кропивницькому. Тираж книги – 1000 примірників. У ній опублікували 230 унікальних місцевих страв. Їх збирали 3 роки під час експедиції селами області. На презентації книги побувала наша Ірина Вернигора. Стародавні страви Кіровоградщини 3 роки збирали селами області. За півроку упорядкували їх у збірку, тепер це унікальна кулінарна спадщина. Тут світлини професійних фотографів, які їздили з нами в експедиції. Так, це не завжди страви, це можуть бути натяки на страви, наприклад, ось цей мак, який вже ніде ми можемо, майже ніде не можна знайти в нагородах, але раніше це був обов'язковий елемент, тому що куття, пироги з маком, шулики. 4 страви зі збірки одразу спробував приготувати професійний шеф-кухар Василь Дерев'янко. Я старався вибрати ті, що більш притаманні для нашого спогаду з дитинства. Їх одразу продегустували присутні. Салат, який наші мами робили, це отварний бурячок, чорнослів, грецький орех, олія і все. А я, щоб не було, сказати, так сильно просто, взяв трошки його, улучшив і по-другому подав. То виходить, що я спекли мені хлібці із зерном, льон, кунжут і трошки грецький орех. Так? Бурячок отварили, мус з бринзи і з чорнослива, щоб не дати просто цілий, я зробив мус. Придбати книгу можна у редакції «Нової газети». Коштує вона 200 гривень, купити її можна і за президентську 1000. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Карнавальні костюми замість шкільної форми, а замість уроків – класні вечірки. В Олександрійському колегіумі вже 10-й рік поспіль навчальний семестр проводжають карнавальним днем. Кожен клас облаштовує святкову локацію, а в гості до них ходить Святий Миколай. Як зустрічали новорічні свята і канікули, сьогодні бачила Євгенія Ніколаєва. Тигри, гноми, Білосніжка, Баба-Яга, пірати та Джек-Воробей. В останній день семестру Олександрійський колегіум перетворився на казковий карнавал. Кожного класу своя локація. Майбутні випускники влаштували курорт, а третьокласники свій клас перетворили на хижі джунглі. Тут всі у тигрових принтах. Ви любите подарунки? Святого Миколая зустріли на піжамній вечірці у 6-класників. Діти повинні бути в школі як вдома. Тому у нас сьогодні піжамна вечірка, такий святковий чудовий настрій і нам дуже класно, як в родинному колі. Ідею перетворити кожен клас на святкову локацію підтримала директорка школи. Сама переодяглася Снігуронькою. Її заступниця у костюмі Баби Яги. Починаючи з 2012 року, ця ідея настільки стала яскравою подією в передріздвяний, передноворічний час, що кожен з нас, я думаю, з душею і серцем готується до цього дня. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Рік блакитного або чорного водяного тигра вже на порозі. Саме цей хижак стане символом 2022 року. Кожного цікавить, що рік прийдешній нам готує та як завоювати прихильність звіра. Зазвичай такі прогнози нам роблять астрологи. Наша Ірина Вернигора зібрала для вас корисні поради. Скажіть, будь ласка, як плануєте зустрічати Новий рік? В сім'ї. Як що очікуєте від нього? Як вас почув цей рік? Надіємося, що то буде хороше, добре. І це правильно говорять астрологи. Символом нового 2022 року є чорний водяний тигр. А цей хижак не любить гучних компаній. Тому святкувати новорічну ніч радять в родинному колі. Та ставити амбіційні цілі на наступні 12 місяців. Тигр – це така тварина смілива. Він завжди досягає своїх цілей. Він дуже швидкий. Він хоча і не цар звірів, але дуже гордий, дуже такий амбіціозний. Тому бажано ставити цілі максимальні в слідуючому році.
Тож, аби завоювати прихильність тигра, астрологи радять приготувати до столу м'ясні страви та правильно підібрати новорічний образ. В одязі уникати яскравих неонових відтінків, а також хижих принтів. Тому що тигр, він не любить конкуренції. Тигр, він більш спокійніший, полюбляє кольори. І так, як це стихія водяного тигра, тому можна використовувати в одязі голубі кольори, такі спокійні, темно-сині, чорні, піщані, кольори саванни. Отак красочками розмалюємо гарненько. Буде у нас тигриня маленьке. Наступного року, щоб було легше і в фінансовому плані, і здоров'я. Нумеролог запевняє, так і буде. 2022 рік обіцяє бути спокійним, а вектор уваги буде націлений на сім'ю та стосунки. Він символізує цифру 6, а це саме гармонійне число в нумерології. Якщо брати по прогнозам для всіх, то цей рік дуже він чудовий для сім'ї. Тобто той, хто був самий одинокий і шукав свою пару, то найбільше ймовірно, що в цьому році він її знайде. Якщо людина в парі була, потрібно працювати над стосунками, їх покращувати, більше приділяти увагу своїм близьким. Та головне, в новорічну ніч побажайте близьким здоров'я. Цілі завжди є. Ну, ожидание – это, наверное, чтобы все были здоровы, чтобы было хорошее настроение и вокруг, и в семье, и в атмосфере вокруг. Ирина Вернигора, Сергей Баранюк, телевизионные новости CBN. Гарних вам пересвяткових клопотів. Не забудьте про подарунки для близьких. Яка чекає на вас погода останній передноворічний день, Марія Тарасенко розкаже. Я ж бажаю всім затишного вечора. Залишайтеся з вітром. Опади вщухнуть, але сльозота поки залишається. 30 грудня очікується тумани, вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря по області в день становитиме від 1 до 6 градусів морозу, вночі від мінус 7 до мінус 14 градусів. У Кропивницькому в день очікується 2-4 градуси нижче нуля, вночі 8-10 градусів морозу. На свята очікується потепління та сніг з дощем. Бажаю веселих свят незалежно від погоди. Залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».